Після тривалої зимової паузи нарешті футболісти футбольного клубу «Кремінь» вийшли з відпустки. Вони у гарному настрої і готові працювати, і готові доводити свою конкурентну здатність у першій лізі. Взимку майже всі гравці «Кременя» самостійно підтримували форму. Більшість футболістів виступали у різноманітних турнірах, так би мовити, за місцем проживання. Тож завдання на перші дні тренувань – перевірити фізичний стан хлопців та довести функціональну готовність цієї команди до необхідного рівня, а потім – заняття тактикою та шліфування техніки. Три дні ми будемо працювати в одноплановому режимі, а потім постепенно нагрузки будемо увеличувати і будемо працювати в двохразовому. Плюс контрольні ігри. Настрій в команді оптимістичний і бойовий. Хлопці скучили за футболом і серйозно налаштовані на роботу. Все довольні, що зібрались, всі хороше настроєння, готові працювати, соскучились за футболом, велике бажання. Будемо старатися по максимально підготуватися до сезону і хорошо виступити. Будемо старатися, будемо доказувати нашим болельщикам, які нас критикували, які радувалися нами. Будемо доказувати, що ми достойні остатися в першій лізі і піднятися як можна вище по турнірній таблиці. Сьогодні вже відомо, що перший контрольний двобій підопічні Сергія Ященка зіграють на Кремінь-арені 31 січня. Суперниками наших земляків будуть географічні сусіди – футболісти гірника «Спорт» із Горішніх Плавнів. Ребята після праздників вийшли з хорошим настроєнням, хорошо віддихнули. Єдине, хочеться відмітити, на перший робочий день, це важливо, великих кадрових потерь – в составе команды нет, ушел только молодой игрок Авраменко, остальные старожилы нашей команды на месте. Більше того, вже сьогодні на перегляді у нашій команді перебувають кілька потенційних новачків, нападаючих та півзахисників. Причому це досить відомі футболісти із клубів першої української ліги та навіть з однієї з ліг Німеччини. Звісно, поки що зарано говорити про підписання з ними контрактів, адже тренувальний процес щойно розпочався. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.